восьмі людейські Вифлеєм стоїть. Звізда над Бейте поблизенько блистить. Небеса сіяють, ангели поють, Вічному Богу хвалу воздають. Пастушки на полі стаду стерегли, Пресвятую Діву в пащею знайшли. Як зайшли в пащею, стаду корму дать, І смотрять у яслі, аж там Божа мать, аж там Божа мать. Побиват його і в вуста цілує сина свого. О, Господи Боже, Создателю нас, поблагослови нас, це є ясний час. Ми вам вінчуємо свята святкувати, у ядощі здаємо, для Духа хочу чекатися.